Житлово-комунальні сервіси міста заборгували державному підприємству «Одеські електромережі» 12 мільйонів 700 тисяч гривень за спожиту електроенергію. Про це стало відомо під час засідання постійної комісії міськради з питань ЖКГ. Як повідомив представник електропостачальної компанії, ЖКС «Черемушки» заборгувало 3,5 мільйона гривень, ЖКС «Суворовський» – 3 мільйони 200 тисяч, ЖКС «Хмельницький» – 1,5 мільйона, а ЖКС «Фонтанський» – 1 мільйон 400 тисяч гривень. Крім того, найбільш проблемне комунальне підприємство теплопостачання міста Одеси має борг за світло близько 5 мільйонів гривень, а Одеське об'єднання співвласників багатоквартирних будинків у цілому – 3,5 мільйона. Зазначу, що в департаменті міського господарства кажуть, що заборгованість підприємств ЖКГ накопичилася насамперед через гуртожитки. У нас є